Шановні вболівальники, вас запрошує фірмовий магазин футбольного клубу «Дніпро» «12-й гравець». Широкий асортимент атрибутики, ігрова форма нашої команди, сувеніри та корисні дрібнички з емблемою «Дніпра». Магазин «12-й гравець», проспект Пушкіна, 1. Також працює інтернет-магазин «12-й гравець».
Шановні вболівальники, сьогодні на матчі присутні воїни-авіатори з багатьох куточків нашої країни. Івано-Франківщина, Львівщина, міст Миколаїв, Васильковий, Миколаїв, Кіровоград, які захищають наше небо у зоні антитерористичної операції. Дякуємо цим дружним чоловікам, патріотам нашої рідної України. Thank you.
Шановні глядачі, просимо вас при виході на перерву дотримуватись організованості та порядку. Усі виходи відчинені, не поспішайте, поступайтеся місцем людям похилого віку, жінкам та дітям. Під час перерви будьте взаємновічливими, не порушуйте громадський порядок. Виконуйте правила поведінки на спортивних споруднях. Перерва триває 15 хвилин. Повертайтеся своєчасно на свої місця. При заповненні місць після перерви не заважайте іншим. Не переходьте із сектора в сектор, оскільки цим ви будете створювати незручності для інших глядачів. З метою дотримання техніки безпеки адміністрація стадіону звертається до вас з переконливим проханням не залишати межі мікроарени під час проведення футбольного матчу. Вболівальники, які залишили територію стадіону, втрачають право на вільне повернення. У першому таймі арбітром компенсовано одну хвилину.